Солдат Князєв Валентин Євгенійович, 1973 рік народження, номер обслуги 1-го мінометного взводу військової частини А4053. Загинув 14 травня 2022 року в місті Сєвєродонецьк Луганської області в результаті обстрілу під час виконання бойового завдання. Сержант Іващенко Ігор Анатолійович, 1973 року народження, командир бойової машини військової частини А0536, загинув 15 травня 2022 року в Донецькій області в результаті артобстрілу. Старший солдат Овчинніков Олександр Миколайович, 1997 рік народження, командир відділення, командир бойової машини взводу спостереження розвідувальної роти військової частини А1376. Загинув 16 травня 2022 року в селі Трипілля Бахмутського району Донецької області внаслідок вибухової травми. Солдат Суський Станіслав Олегович, 1988 рік народження, заступник командира бойової машини, навідник оператор військової частини А0536. Загинув 15 травня 2022 року в Донецькій області в результаті артобстрілу. Солдат Пробий Голова Володимир Віталійович, 1985 року народження, старший стрілець-снайпер військової частини А3488, загинув 8 травня 2022 року в Донецькій області в результаті артобстрілу. УПА.